Старосинявський район ще донедавна вважався бідним та депресивним, розповідає сам голова громади. Та додає, відколи тут створили громаду, бюджет вперше перестав бути дотаційним, а ще вдалося залучити заможного інвестора. Нам на Старосинявську об'єднану територіальну громаду виділено 17 мільйонів 762 тисячі гривень, які мають йти на розвиток інфраструктури. Раніше, як не було об'єднання, це були кошти 1 мільйон, 2 мільйони. Зайшов один інвестор до нас, який будує соєвий завод, буде представлений район і промисловістю. В рамках реформи довкола Старосинявської селищної ради об'єднались 45 населених пунктів району та понад 20 тисяч людей. Тож у Старій Синяві виникло своєрідне тривладдя, бо тепер в межах однієї громади фактично діють рада громади та районна рада, а ще райдержадміністрація. Повноважень, які були в районі державній адміністрації як виконавчій гілці влади, вони поступово з часом будуть передаватися в громаду. На першому етапі створення об'єднаної територіальної громади наші фінансові управління, інші відділи, ми працювали на те, щоб, як вже є це утворення, щоб воно стало на ноги. Ми повинні розмежувати раз і назавжди функції держави і функції органу місцевого самоврядування. Адміністрація – це державний контроль. А місцеве самоврядування, люди зібрались, обрали собі голову, і вони виконують власні такі самоврядні функції, ті, які виконують самоврядування по всьому світу. А ще керівник Офісу реформ додає, універсальної стратегії розвитку немає, тож кожна громада шукатиме свій шлях. Стара Синява – це невелика територія, компактна, сама Стара Синява, як селище, в центрі району, доїзд є з любого кінця, да, тут доцільно. Чи ще десь буде ця схема спрацює? Ну, по-перше, в нас відбувається процес добровільного об'єднання. Тобто це ж питання, треба говорити з людьми, наскільки вони готові. Перейняти такий досвід на Хмельниччину спеціально приїхали гості з Полтавщини. Там теж не хочуть ділити район, а тому вирішили взяти за приклад Старосинявську громаду. Основне – це передати виконавчу владу територіальним громадам. Все, що робить на сьогоднішній день районна державна адміністрація в вигляді оцієї номенклатури, що ми і системи, це все Радянський Союз. Надія Куриляк, Максим Захарченко із Старосинявського району для інформаційного випуску.